Захотіли наші хлопці в козаки податись, щоб жінки не заважали у волю напиватись. Бувай, Галю, бувай, Валя, ви ж такі хороші, дайте сала та цибулі і на горілку гроші. Ей! Ой, спасибі, чорна птиця, що ти замовчала, не накаркала в дорогу, тихо проводжала. А у цьому шиночку гуляли завзято, все поїли, все попили, підпалили хату. Хлопці, хто ви? Чи артисти тріобандуристів? Ні, ми екстремальна група бойових туристів. Поскакав до них, козаче, поскакав завзято. Не одну, а три цигарки про запаса взяти. Дали дядьки прикурити не один, а троє. Тепер можна відпочити нашому герою. Соловейку у садочку, тут свистів красиво. Зараз чорні дерева та нечиста сила. Відсвистався соловейко, так що втратив зуба. Дали вухо інтуристи, ледь не врізав дуба. Не сумуй, друг басурманський, якщо маєш гроші, буде зубчик у тобі файний, золотий, хороший, гей! Люди добрі і хороші були і ще знайдуться. Якщо не жалкуєш гроші, вони повернуться. Спасибо большое. Хата є. Курячі ніжки. Нема тільки чарки. Гей, хазяйко, наливай-но! Щоб не було сварки, гей! Якщо хочете ви, хлопці, добре заробити, треба, хлопці, віп-ремонт та хаті цій зробити. Хочу тебе. Хочу, любий, хочу тебе, милий. Будем пити і милуватись разом до могили. Льолік, ти де? Не понял. Любий друже, що ж ця відьма з тобою зробила? Ах, получиш ти, попиці! Тримайся, вража сила, гей! Скоро вечір. Спасибо, друг. Зроблено немало. До мене жінки чекають та горілка з салом, гей! Але спершу давай, куме, діамант ділити. Давай шаблю! Чи булаву, щоб його розбити. Люди добрі і хороші були і ще знайдуться. Якщо не жалкуєш гроші, вони повернуться, гей! Це ти долбаний поемий, нічого не виходить. Давай вип'ємо куми водки, бо вже видихається.
Шайтан, майтан, стоматологи хуй!